Про те, що Бухарест чекає Володимира Зеленського, стало відомо напередодні. До Румунії президент України їде вперше від початку повномасштабного вторгнення. Візит підтверджує продовження безумовної підтримки Румунії у Україні в контексті незаконної війни Росії проти цієї країни, а також особливий характер двосторонніх відносин між Румунією та Україною, їхній потенціал і необхідність обговорення на найвищому рівні проєктів і тем, що становлять спільний інтерес. На порядку денному перемов – безпекова ситуація у Чорноморському регіоні та протистояння російській агресії, яку Румунія вже неодноразово відчувала і на собі. Уламки іранських дронів, якими агресор регулярно атакує Одещину, падали на території країни. Окремим пунктом у повідомленні канцелярії румунського президента значиться український закон про національні меншини. Ухвалену торік у грудні норму Бухарест розкритикував. Незадоволені там і використанням в українській освіті терміном «молдовська мова», яку вважають штучним конструктом. А ось у чому позиції сторін сходяться – це у питанні експорту українського збіжжя. І поки деякі країни ЄС тримають свої кордони закритими для імпорту зерна, румунське керівництво заявляє – розробляють двосторонню систему дозволів, за якої не страждатимуть ані місцеві фермери, ані українські експортери. Остаточну крапку в зерновому питанні поставлять, коли румунський прем'єр Марчел Чолако приїде до Києва. З міркувань безпеки дату візиту не називають. Я один з тих, хто вважає, що Україні потрібно допомагати, поки не закінчиться війна. Наше завдання – допомогти цьому транзиту зерна. Ви бачили, що я не відповів тією ж монетою, якою відповіла Польща. У мене були інституційні дискусії з президентом Румунії на цю тему. І ми обидва прийшли до однієї тієї ж думки. Румунія – один із союзників України у війні з російською агресією. Бухарест неодноразово надавав ЗСУ артилерійську зброю, набої та запчастини для різного озброєння. Торік у червні президент Клаус Йоханніс відвідував Київ разом із лідерами Франції, Німеччини та Італії. А місяць тому разом із Нідерландами Румунія погодила створення тренувального центру для навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».